Столичні лікарі борються за життя трьох постраждалих, які вижили після вибуху біля телеканалу «Еспресо». Нардепа Ігоря Мосійчука прооперували відразу після інциденту. В нього поранення рук, ніг, спини і живота. Тяжкі травми у політолога Віталія Бали, пошкоджені печінка і легені. Третя постраждала – випадкова перехожа. В неї складна травма голови, в мозок потрапили осколки. Тим часом у столичній прокуратурі озвучили кілька версій щодо мотивів вибуху. Київ, вулиця Адама Міцкевича. Зовнішня камера телеканалу «Еспресо» фіксує, як з будівлі виходять троє чоловіків. За секунду лунає потужний вибух. Четверо постраждалих лежать на землі. Серед них нардепрадикал Ігор Мосійчук. Під час вибуху загинув перехожий, 36-річний Михайло Мормель. Він виявився підполковником МВС у відставці. Помер і 31-річний охоронець нардепа Руслан Кушнір. У чоловіка залишилася вагітна дружина і 4-річна дочка. У прокуратурі Києва заявили, він співробітник патрульно-постової служби полку особливого призначення «Київ-1». Стосовно Ігоря Володимировича вживали заходи безпеки. І органи внутрішніх справ, відповідно до покладених на них обов'язків згідно закону України, забезпечували цю безпеку. Тому при ньому був працівник поліції. Також під час вибуху постраждали нардеп Ігор Мосійчук, політолог Віталій Бала і перехожа 56-річна Надія Тарасенко, яка поверталася з роботи. В останньої тяжка травма голови, осколки потрапили в мозок. У прокуратурі Києва заявили, спрацював вибуховий пристрій, прикріплений до мопеда. На думку вибухотехніків, це була саморобна бомба, змонтована на базі автомобільної сигналізації. Використано близько 0,5 кг тротилу. Це був вибуховий пристрій направленої дії. Тому що оці от шкульки 7-міліметрові, вони пішли от з певним радіусом. Подію кваліфікували як теракт. Розслідування веде СБУ. Столична прокуратура розглядає кілька версій. Перша версія – це замах на вбивство Мосійчука, який було організовано спецслужбами Російської Федерації. Друга версія – це політична діяльність пана Мосійчука, його громадська позиція внутрі нашої держави. І третя версія замах на вбивство Мосійчука на особистому ґрунті. Водночас не відкидають у прокуратурі й інших версій, зокрема пов'язаних з політологом Віталієм Балою. Олександр Васильченко, Ліна Зеленська, Іван Митриченко, В'ячеслав Фролов. Новини телеканал «Інтер».